Вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини у студії Анастасія Чечко. Сьогодні о 4-й годині ранку на трасі між селами Чистилів і Великий Глибочок Тернопільського району трапилось ДТП. 61-річний водій автомобіля ВАЗ не впорався із кермуванням, з'їхав з дороги і зіткнувся з дорожнім відбійником. Про це нам повідомив черговий оператор обласного управління з питань цивільного захисту населення Ярослав Скалецький. За його словами, внаслідок інциденту водія доправили до Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Медики зафіксували у нього закриту черепно-мозкову травму, струс мозку, перелом ключиці, забій ребер і множинні садни. Про це нам повідомив головний лікар Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За його словами, травмований при свідомості і наразі перебуває у відділенні політравми. Фотовиставку проекту «Файні внуки» відкрили у Тернопільському центрі соціального обслуговування населення. На ній репрезентували 30 фотографій, 15 світлин портретів вручили учасницям проекту. Це тернополянки похилого віку. Богдан Буденчук розповість більше. Це світлина тернополянки Марії Камінської. Їй 61 рік. Вона долучилась до проекту «Файні внуки». Ще 14 таких світлин за декілька хвилин вручить учасникам проекту. Цей проєкт дає велике для мене велике значення того, щоб не сидіти вдома, щоб не скучати, не сумувати, так як я не працюю. І я приходжу сюди в цей центр. Емоції переповнювали того, що в наш вік не закінчується життя, а продовжується, і можна відчути себе ще зовсім молодою, зовсім красивою, зовсім молодою, коли роблять макіяж, коли роблять прическу, коли перевтілюють в нас в нове, таке як нове життя. На виставці репрезентує 30 світлин фотографа Андрія Любецького. Макіяж для жінок робила дизайнер-стиліст Таміла Демкура. В людини старіє тільки тіло, в людини не старіє душа, і емоції в них так само, як і в молодих, як в дітей, може ще більше перехлистують. Вони посміхалися, вони молоділи, тому що завдяки макіяжу зачасті можна людині там роки скинути. Вручає світлини 15 учасницям проекту «Студміс Тернопільщини 2018» Христина Куліковська. Сльози на очі наверталися, але це хороші сльози, нам дуже приємно. Це фотозона, де учасниці проекту можуть зробити світлини. Зараз фотографується 71-річна тернополянка Валентина Бобко. Позитиву на багато-багато днів. Ви знаєте, аж легше мені стало дихати, бо я сюди ледве йшла, ледве дихала. А тепер дихаю і мені хочеться бути серед оцієї прекрасної молоді і почувати себе молодою. І сьогодні я помолоділа на 40 років. Студміс Тернопільщини Христина Куліковська показує жінкам, як дефілювати. Мені дуже приємно знаходитися тут, в цій компанії таких людей на позитиві, з емоціями, які дарують нам радість, і ми стараємося їм дарувати радість. І тому долучилась до цієї акції, адже такі люди також потребують уваги до себе, спілкування. І стараємося якомога краще і більше з ними спілкуватися, щоб вони не відчували ніякого дискомфорту. Ніхто, може, раніше не думав, що бабусі можуть бути такими гарними моделями, такими, як то кажуть, класними, позитивними, такими життєрадісними. Вирішили зробити щось таке, ризикнути і зробити от ці фотосесії, зробити макіяжі, зачіску, відвідати салон. І це, як то кажуть, це був, напевно, такий прорив. І ми дуже задоволені були результатами. Основна наша ідея – це піклування і спілкування. Люди похилого віку дуже потребують спілкування. Але ми спілкуємося з них в нетрадиційних формах. Фотосесії, відвідування кінотеатрів, проводення майстер-класів. Ми співаємо в караоке, ми даємо концерти, ми вчимося дефілювати. У мене, напевно, найбільше бабусь в Тернополі, в Україні. Просто і це приємне відчуття, це дуже приємно, це дуже важливо. Бути потрібним і бути хорошим внуком. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, проект «Файні внуки» у Тернополі діє з березня 2017 року. За цей час у ньому взяли участь 500 осіб, повідомив організатор проекту Сергій Губарєв.
Сьогодні о 15-й годині в Українському домі «Перемога» відбудеться святковий концерт майстрів мистецтв та аматорських художніх колективів міста. В такий спосіб у Тернополі розпочнеться святкування 100-річчя з дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Також, за її словами, завтра з нагоди цієї події відбудеться спецпогашення марки. Сьогодні о 18-й годині у Палаці кіно, що на вулиці Івана Франка у Тернополі, відбудеться показ фільму «Легіон. Хроніки Української Галицької армії». Стрічку покажуть під час кіномарафону «Нескорених націй», який у Тернополі організовують втретє. Про це нам телефоном розповів керівник Тернопільського осередку молодіжного націоналістичного конгресу Микола Месак. Показ проходить в рамках кіномарафону «Нескорених націй». Це цикл кінопоказів про національну визвольну боротьбу різних народів. В Тернополі він вже втретє проходить. Там фільм присвячений 100-й річниці від розриву, який ми святкуємо 1 листопада. Це фільм Тараса Химича. Там він створює документальний фільм. Кажуть, що він створений з Discovery. Тобто там дуже є багато документації, яка є перемішана різними художніми сценами. Якщо ми дивимося фільм, іноді ми чуємо слова за кадру, де розповідається про події, як в звичайних документальних фільмах. І поміж тим ми бачимо там цікаві художні вставки, там боїв окремих, розмов львів'ян, які стають учасниками листопадового зриву і таке інше. І так само спогади очевидців в документальному фільмі зображені так само в художньому вигляді, що ми маємо спогади когось діяча, учасника революції, то ці спогади подаються в вигляді інсценізації. Тобто збирається якийсь актор, який схожий на цю людину, він розповідає ніби від себе. Це створює таке враження, ніби ти дивишся фільм не документальний, а художній. Зазначу, 1 листопада в Україні відзначатимуть 100-річчя листопадового чину і проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Листопадовий чин – це українське повстання, яке відбулось у Львові, організоване в ніч із 31 жовтня на 1 листопада 1918 року Українською національною радою силами українських січових стрільців у Королівстві Галичини і Волині, землі Австро-Угорської імперії, з метою встановлення влади української держави, повідомив історик і професор Микола Лазарович. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде сонячно, без опадів. Вітер південно-західний 2-4 метри за секунду. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 18 до 20 градусів вище нуля. Якою буде погода в області до кінця тижня, нам телефоном повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. На 1 листопада погода буде мінливо-хмарною, без істотних опадів. Південно-східні вітри – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 7-12 градусів, вдень – 14-19. Практично нічого по погоді не зміниться і на 2 листопада. Знову ж таки, без істотних опадів і температури повітря коливатимуться вночі від 7 до 12 тепла, вдень – 12-17 тепла. На 3 та 4 листопада буде без істотних опадів. Температура повітря 3 листопада вночі 6-11 тепла, вдень 13-18. 4 числа вночі 2-7 тепла, вдень 10-15. І поки що це всі новини. Більше вам розповість моя колега Богдана Сарабун о 17-й годині. Я ж прощаюся з вами, бажаю мирного продовження дня і до зустрічі тут завтра.